Десятирічна Діана у містечку професій вперше. За 3 години, які триває проект, встигла опанувати кілька професій. Мені дуже сподобалося бути пожарним, також малювати. Ще я спробувала побувати офіціантом, ще мені сподобалося, як мені заплітали волосся, та мені ще сподобалося фотографуватися з шукаючим псом. Але спочатку, каже дівчина, треба отримати паспорт. Треба взяти паспорт та влаштуватися на любу роботу, яку ти забажаєш. А що ти там шукати? Потім ти працюєш, отримуєш гроші, тобі пишуть, в твій паспорт записують. Всеукраїнський проєкт «Місто професій» у Запоріжжі проходить вже втретє. Цьогоріч тут представлено понад 70 видів діяльності. Самі різноманітні – поліцейські, пожежники, банкіри, кулінари, возії, рятувальники, залізнодорожники. Ну, тобто різноманітні професії великі, і для кожної дитини тут є, що знайти для себе цікаве. Мета проєкту – дати дітям можливість саме зрозуміти, які професії існують, і це допомогти визначитися в майбутньому з ними. Як і організатори, учасники проєкту також прагнуть зацікавити дітей тією професією, яку представляють. Наприклад, студент 4-го курсу політехнічного центру професійно-технічної освіти, яким рекламує професію кухара. По-перше, це дуже великий крок до того, щоб діти розуміли, що таке праця. І, по першу чергу, напевно, навчити їх, просто навчити, як це все робиться. Це дуже неймовірна професія. З цією професією можна подорожувати по усьому світі. Можна добитися багато вершин. Просто дуже гарна професія. Діти різного віку, від 3 до 18 років, залюбки опановують нові знання та фотографуються біля кожної локації. 12-річна Настя якраз спробувала себе у ролі офіціанта. Дуже гарна професія. Але мені більше сподобалось бути поліцейським. Я вже зрозуміла, що ця професія мені сподобалась. У дуже цікавій, можна сказати, казковій формі представлена професія державного виконавця. Формі ігри, формі картинок, формі інтересних розказів. Ну, в той же час ми стараємося внести в наші розкази якісь елементи юмора. Ми дійсно виконуємо в основному рішення судів, ну, а також рішення інших державних органів – поліції, пенсійного фонду, налогової. Не менш цікавою була презентація професії працівника залізниці. Ми вперше на такому мероприятии і представляємо железнодорожні професії. Професій у нас дуже багато, но сейчас, именно сегодня, діти имели таку возможность попробовать себя в качестве машиниста, сигналиста, дежурного по станции и ревізора по безопасности движения поезда. Після здобуття кожної професії діти отримували зарплатню – гривники, які потім мали змогу витратити в спеціальній крамниці. За гроші, які ти заробив, покупати різні солодощі, різні украшення, наприклад, в мене брелок. Ольга Васильєва, Дмитро Сахно, ТВ5.